програма «Очі» про найважливіші події сьогодні. Дивіться далі. Їхали підкорювати іноземну сцену, а потрапили до львівської лікарні. Цієї подорожі учасники танцювального колективу з Чернігівщини очікували з нетерпінням. Автобус з півсотнею дітлахів прямував до Кракова на гастролі. Вирушили вранці і вже надвечір доїжджали до славного міста Лева. Та поблизу села Банюнин, що за 40 кілометрів від Львова, трапилось нещастя. Водій мерседеса загинув на місці автопригоди. Натомість 49 малюків віком від 8 до 12 років, двоє керманичів автобуса та двоє викладачів відбулися легким переляком. До лікарні з забоями та синцями потрапили лише 12 танцівників, у половини з яких діагностували струс головного мозку. 31-річний громадянин Німеччини на автомобілі «Мерседес Віто» виїхав на смугу зустрічного руху і здійснив лобове зіткнення з автобусом «Неоплан», який перевозив групу дітей з Чернігівської області в Краків. Від удару «Мерседес Віто» кинуло на автомобіль «Фольксваген». Двоє водіїв екскурсійного автобуса також потрапили на лікарняні ліжка з численними гематомами, проте їхньому життю нічого не загрожує. Наразі з травмованими маленькими танцівниками у хірургічному відділенні перебувають двоє їхніх викладачів. Це наша була культурна поїздка, ми мали виступ і потім екскурсійну програму. Звичайно, діти перелякалися. Це нормальна дитяча реакція, коли вони лякаються, коли вони плачуть, це нормально. Стан дітей середньої важкості. Діагноз у дітей – забої, множинні садна, тулуба, обличчя. І одної дитинки забій другого пальця правої кисті. На даний час стан дітей з позитивною динамікою, якогось спеціального лікування вони не потребують. Решті дітлахів, які не постраждали внаслідок аварії, безкоштовно надали номери в готелі та триразове харчування. Двох в'язнів, які втекли з Миколаївської колонії на Львівщині, спіймали. Напередодні увечері їх знайшли неподалік села Межиріччя, за 30 кілометрів від виправного закладу. Під час затримання одного з поліцейських поранили, він в реанімації. Сержанта Жидачівського відділення поліції Олега Франківа називають сміливцем і героєм. Саме він і упізнав злочинців за орієнтуванням. У той час був поза роботою, помітив утікачів біля моста через річку Стрий. Коли ж ті відмовились пройти з ним у відділення, спробував затримати самотужки. Злочинці чинили опір, один з них поранив правоохоронця ножем у груди. Зловмисників спіймали колеги поліцейського, які прибули за його викликом. Ми помітили, як Олег веде боротьбу з двома невідомими чоловіками. Один з яких ножом вдарив його в область грудної клітки та ще раз намагався це зробити. Проте йому не вдалося, оскільки Олег вихопив у нього ніж. Одного з них ми затримали на місці події, інший же був затриманий після того, як намагався втекти. Нагадаю, утікачі Віталій Буртовенко та Павло Дмитрук відбували покарання. Один – за насильство і розбій, інший – за збут наркотиків. Це 5 і 3 роки за ґратами відповідно. Тепер їм загрожує збільшення терміну. Чоловіків судитимуть за втечу, опір правоохоронцям та нанесення тілесних ушкоджень. Поранений поліцейський Олег Франків у шпиталі в Жидачеві. Його життю наразі нічого не загрожує. За словами лікарів, хоча рана глибока, серце і легені не постраждали. Наше відділення поступив пацієнт із ножовим пораненням грудної клітки зліва. Стан пацієнта на даний момент є стабільний, середньої тяжкості. Як це 8 годин пробути під пильним прицілом ФСБ? Що відчуваєш, коли вмовляннями, погрозами і залякуванням переконують зрадити свою країну? Та яка неймовірна сміливість потрібна, аби відмовити? Сьогодні в очах інтерв'ю з тим, хто не захотів співпрацювати з ворогом. Ви з перших уст дізнаєтесь, як російські спецслужби вербують українських громадян. Про все це розповість Андрій. Ім'я ми свідомо змінили і не покажемо його обличчя з міркувань безпеки. Чоловікові 32 і звична, здавалось би, поїздка до друга в тимчасово анексований Крим мало не обернулась для нього фатально. Чому ви опинилися на кордоні? Прозвучала така пропозиція, давай поїдемо в Крим на море. Чому Віталій? Ми маємо тут Крим наш недалеко. Ну, то була помилка моя, тому що я не вникав в ті... не знав толком ситуації, скажімо так. Що було далі? Нас взяли, можна сказати, в полон на границі. Як тільки взяли паспорта, жінка, військовослужбовець, пограничник, назвала якийсь код операції, я толком не пам'ятаю, код є, щось таке, чи код 7. Почалися монотонні допити. Що вони хотіли дізнатися?
То була вербовка. То по-простому всьому розкажи, що де знаходиться. Знайомих чи маєш військових, державнослужбовців, більше їх та інтересувало, чи військові є, чи є з органів внутрішніх, так, як МВС. Захотіли зламати фізично. Вони, факт того, що я звідти вернувся без машини. Без машини і без грошей. Вас били? Ну, поліці не чіпали. Фізично боліло пару днів. Два дні, три, там по нирках дістав, по печінці. Знущалися. Мали таку можливість, от. Тому що не хотів з ними співпрацювати. Чи змушували вас підписувати якісь документи? При виході на нашу територію, при тому, як перед тим, як вони відпустили, дали підписати документи якісь, коротше, не знаю, що підписав. Прозвучала така фраза: «А думаєш, все, ми тебе ждемо». Вам було страшно? Було страшно, як зрозумів, що вони можуть зі мною зробити. Я лишився без документів в закритій кімнаті з якимись, я не знаю, хто вони, коротше, двома вони, назвати їх уродами, то м'яко сказати. Де я міг опинитися після тої кімнати, теж таке, то можна сказати, мені ще по великому факту дуже повезло. Завербувати Андрія агентам російської спецслужби не вдалося. Без авто та грошей чоловік дивом повернувся додому і розповів свою історію співробітникам Служби безпеки України і нам. За те, що спілкувався з ФСБшниками, його не покарають. Ця сповідь має стати прикладом, якщо вас чи когось із ваших близьких намагалися переманити на сторону окупанта, не мовчіть. Звертайтеся до правоохоронців, ви маєте право на те, аби бути у безпеці у своїй країні. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Чиновники Львівської мерії довго думали, гадали, як розвантажити рух на проспекті Чорновола. Відтак вирішили виділити окрему смугу для громадського транспорту від моста до вулиці Липинського. Проте такі новації управління транспорту зовсім не до вподоби ані пасажирам, ані керманичам. Адже смуг по вулиці Чорновола всього дві, одна з яких відтепер належить винятково громадському транспорту. Відтак через нововведення містяни вимушені вранці дорогою на роботу і ввечері, повертаючись, простоювати по півгодини не у тягнучках. Дурдом веселка. Чому? Тому що тут і так ледве машини їздять. Тут такі пробки от зараз, аж до оперного театру. У Львові точно не потрібно цієї смуги, бо багато машин і просто пробки створюються постійно. Жахливо, тому що корки і дуже набагато більше треба стояти. Одні нарікають, інші просто ігнорують. Водії, аби не потерпати в заторах, обирають інший варіант – ризиковий, нехтують правилами. Відтак наражають на небезпеку аварії і себе та інших учасників дорожнього руху. Ми влаштували експеримент – таймер на 3 хвилини і порахували порушників. Натомість міські посадовці переконують, це був єдиний шлях розв'язання проблеми заторів на цій ділянці. Ситуація не критична, а мега критична. Там годинами треба стояти, щоб проїхати. Нам треба розпланувати взагалі цю територію і знайти варіанти, щоб мінімізувати втрати часу людей. До слова, окрім проспекту Чорновола, спеціальні смуги для автобусів та маршруток виділили на вулицях Пасічній, Окружній, Городоцькій, Хмельницького, Стрийській та Кульпарківській. Терпець увірвався. Працівники Львівського автомобільного ремонтного заводу вийшли на акцію протесту. Перекрили дорогу на вулиці Личаківській. У такий спосіб робітники підприємства вимагають, аби у приміщеннях увімкнули електроенергію. Адже роботу на заводі змушені були призупинити ще 2 дні тому. Чому підприємство позбавили електропостачання та хто нестиме відповідальність за фінансові збитки? У матеріалі Ксенії Павлишин. Бунт на Личаківській. Працівники Львівського автомобільного ремонтного заводу заблокували проїзд. З 9 ранку ходили туди-сюди пішохідним переходом. Містяни ж, які спостерігали за протестом, відверто розлючені. А при чому тут маршрутки до їхнього світла, я так розумію? Маршрутки тут до чого? В горелектросеть і там. Тут треба їхати, а не людей. Не нас, не їх, а обленерго. Та мені до дупи. Скажіть ваші враження на це все. Повно, ви перепрошую. І
так вирішили. Немає емоцій просто висловити своє недовольство. Тому що цим нічого вони не вирішать, абсолютно. І створює дискомфорт іншим людям. А мітингують в очікуванні світла. Ще два дні тому на заводі завмерла робота через відімкнення електропостачання. Десятки автомобілів очікують ремонту, а працівники заводу нервують, оскільки протермінували вже всі дедлайни. На сьогоднішній день у нас перебувають в ремонті два двигуни, одне з військових частин Львівщини, які вкрай необхідні на передовій. Однак з відключенням світла ми своєчасно ремонт даних двигунів здійснити не можемо. Та на Львівському автомобільному ремонтному заводі до таких сюрпризів вже звикли, адже електропостачання вимикають час від часу вже впродовж 2 років. Проте підприємці, які орендують на території концерну приміщення, лютують. Мовляв, такі вибрики обленерго обходяться їм в кругленьку суму. Без холодильників ми нічого не можемо. Електроенергії немає, все, стоїмо. В день, якщо так не охолоджувати, то в середньому на 15 тисяч гривень, 20. Кілька разів тільки в цьому році проводили відключення електроенергії. До цього не готові і, на жаль, через такі речі ми не можемо вчасно поставляти продукцію. Ця історія розпочалася ще 2017-го. Попередні керівники автомобільного заводу не сплачували за використану електроенергію. Відтак, за десяток років підприємство просто назбирало боргів на 3,5 мільйони гривень. А розсьорбувати заварену кашу доводиться теперішньому директорові. Є борги підприємства, старі борги, по яких порушено кримінальне провадження. Дальне кримінальне провадження по посадових особах, які спричинили даний борг. Це є посадові особи, які спричинили шляхом зловживання своїм службовим становищем, і практично ми його погасити не в силі. Натомість в Львівобленерго переконують, нічого вдіяти з цим не можуть. Немає коштів, немає й світла. У них було досить багато часу для того, щоб погасити заборгованість. З 2017 року вже пройшло 2 роки. І за 2 роки можна було би подумати, де отримати кошти. Компроміс, як погашення заборгованості, іншого немає. До слова, 2018-го Львівський автомобільний завод підписав угоду з Обленерго про розтермінування боргу. Проте за увесь цей час підприємство сплачувало за актуальними рахунками, так і не погасивши тіла заборгованості. Тож, коли на заводі знову засяють лампочки, запитання поки без відповіді. Оксана Павлишин, Юрій Маковецький, програма «Очі». Вчилися розробляти масштабні стратегії розвитку не для великих міст, а для найменших селищ та містечок. Сьогодні у Львові представники 20 громад з 5 областей України зустрілися на підсумковій конференції проєкту «Підтримка реформи місцевого самоврядування». Протягом декількох місяців експерти з Польщі та України разом з головами ОТГ, громадськими активістами та мешканцями обраних територій розробляли стратегії розвитку. Використовували партисипативну модель, це значить щодо обговорення та створення дорожньої мапи, залучали громадськість на всіх етапах – від соціальних опитувань та аналізу проблем до формування остаточного плану. Запорука успіху проєкту, вважають експерти, у тому, що нагальні питання громад вирішують її ж мешканці. Не уряд повинен вирішувати, яким чином подають воду у господарства, яким чином вивозять сміття чи яким чином надають медичні послуги у громаді. Це завдання органів місцевого самоврядування. Сьогоднішньою конференцією завершили перший етап проєкту – розробка стратегії розвитку на 8 років та плану заходів на 4. Зараз почнеться в них наступний етап впровадження стратегії. Вони самі будуть перевіряти себе, виконують вони те, що запланували чи ні. Сотня бізнес-вумен приїхали до Львова, аби послухати іменитих спікерів, експертів з економіки, міжнародних відносин та благодійності, а водночас провести міжнародну жіночу бізнес-асамблею і створити першу жіночу ділову палату України. Ірина Плахтій, віце-президент жіночої ділової палати України, розповідає, платформу створили, аби всі успішні представниці прекрасної статі могли знаходити партнерок для співпраці та підтримки. На сьогодні вже зареєстровано 100 жінок, членкинь ділової палати України, але вже дуже багато є заявок. Ліміту в нас немає. Ми готові приймати всіх жінок, які хочуть розвиватися, які хочуть розвивати свій бізнес. Ну а зараз час нашої традиційної рубрики «Новини соцмереж». Про них розповість Віталій Ковала. Привіт. Привіт, Христина. А ти в тих соцмережах часто сидиш? Ну, щодня туди зазираю. Читаю інформацію, про себе пишу. От про себе я б не радив багато писати і висвітлювати. Ну, до речі, я пишу лише для друзів. Більше ніхто цього не бачить. Повір мені, деколи і не тільки друзі можуть це побачити. Дивись!
Це вже називають найбільшим витоком даних про юзерів. В інтернет злили особисті дані понад 400 мільйонів користувачів Фейсбуку. Постраждалі зі США, Великобританії та В'єтнаму. У мережі потрапили телефонні номери і навіть деталі про місце перебування деяких людей за іменами. Інформацію виклали на сервер з відкритим доступом. У Фейсбук кажуть, ймовірно, дані зібрали через функцію пошуку за номером, яку раніше мали вимкнути. Його світлини дають змогу осягнути силу часу і побачити, як ми старіємо. Фотограф Ніколас Ніксон 43 роки поспіль знімкував 4 дівчат. Гетер, Мімі, Лора і Бебе – сестри. Остання – дружина митця. На знімках змінюється тло і поза, але з року в рік героїні стоять у тому ж порядку. Від 1975-го до нині вони дівчата, жінки і зрештою бабусі. Ніксон каже, ми знаємо про час, але не бачимо, як він минає. Це й показав своєю затією. Зазіхнув на курячу запіканку. Мережу розвеселив підступний кіт, який позбавив господаря вечері. Чоловік безтурботно готував їжу, тим часом пухнастик зачаївся у нього за спиною на полишці, мабуть, звідти й помітив страву, і стрибнув прямісінько у посудину та помчав далі. Ошелешений чоловік на декілька секунд розгублено завмер, тоді зажурено схилився над зіпсованою смачнятиною. Христино, а твій собака Денні нічого такого не влаштовує, не так, як ці тварини? До речі, постійно виймає речі з шафи і доводиться назад по 10 разів на день їх складати. Ну, нічого страшного, залишається пса навчити ті речі складати назад. Дуже гарна порада, дякую тобі, Віталію. Прощаюся з тобою, з нашими телеглядачами. Залишайтесь на Першому Західному і на все добре.